Я повернулася. Але, на жаль, попереднє відео у мене не вийшло, тож доведеться просто показувати все, що я вклала в холодильник. Загалом ось так виглядає мій холодильник. Забитий всім. Тепер вже забитий. До цього було, миш повісилась. Тож, з закупів у нас сік. До речі, є вино на Різдво, тож буде чим що випити. Ковбаса для Олівія, фрукти. В Японії фрукти, як ви знаєте, дуже дорогі, тому оце маленький стаканчик коштував 213 єн. Якщо поділити на 4, це приблизно буде у гривнях. Помідори по скидці, крабові палички, адже я буду робити салат з крабових паличок. Трохи дорогого, знову ж таки, сиру, який коштував 300 з чимось єн, бо я збираюся робити сирники і тренуватися на мій майстер-клас. Варення. Також я хочу спробувати замість печериць використати шимиджі у свої крученики, адже я буду робити крученики з рисом, яйцем та грибами. Огірочки до мого салату з крабових паличок, адже я завжди їх роблю з огірочками. Тертий сир, бо я планую приготувати яйця фаршировані, теж мої улюблені. Завжди їх готували з мамою з самого дитинства. Та солодке. Шоколад з ромом та родзинками та коньяком. У мене ще десь ціла бутилка коньяку, подарованого нашими попередніми гостями, стоїть. Ніхто ж їх не п'є. Я взагалі не алкоголік. Я такий, я стільки п'ю, що у мене цього, це вино стоїть ще з літа. Тож запрошую гості. Може, хтось допоможе випити. Що ще? Та й загалом. А ну, звичайно, це морозильник. Адже тут лежить хліб. Заморожені фрукти. Фарш. А, і морозиво. Те, що було найважче всього нести, це картопля. А також котлетки, рибка та всього потрошку. А ще в мене радість. Я таки змогла знайти молоточок, тож зможу відбити м'ясо і крученикам бути. Крім цього, як же Аліна та ще без смаколиків. Тож у мене хрумчики, чіпси, інша солодка річ. А ще трохи рису, щоб зробити крученики. Бо загалом я рис не дуже їм. Не рисова я. Здається, і усе. І оце усе мені обійшлося майже в ман.